Так, всім доброго дня, з вами компанія Techfarming. Не дивлячись на те, що погода у нас ще зимова, але ми продовжуємо готувати наших клієнтів до посівної разом з рідкими добрами. Значить, сьогодні у нас МТЗ-1025, ми встановили на нього бак 500-літровий. Значить, що складається це кріплення? У нас є тут дві лижі, поперечина і розпорочка. Значить, все просто кріпиться під лонжерони, під 16 болтики. Значить, далі у нас тут виходить площадка. Площадка теж кріпиться на болтах. Зараз покажу. На болтах, тобто вона все збірна. Не треба нічого думати, що думати. Такий вигляд воно має. Значить, що в нас тут по системі? По системі у нас PVM разом з секційним клапаном і витратоміром від компанії Raven. Також у нас тут є електронасос 12-вольтовий. По системі далі присутній фільтр грубої очистки, двохдюймова заправка з камлоком і заборний кран, який може перекривати або за допомогою нього зливати рідину лишню. Значить, далі у нас тут по рамі трактора буде йти два краника, тобто щоб ми могли, коли бочка не потрібна, щоб ми могли її від'єднати і легко так же само через камлок це все роз'єднати. Так, далі у нас це все пішло. 25-й рукав разом з кабельочком для кінцевика пішов під рамою. Під раму, і тут у нас теж виходить дюймовий камлок і фішечка на кінцевичок. Так, такий вигляд, в принципі. Кронштейн стоїть як заводський. Такий вигляд. І в кабіні ще у нас стоїть комп'ютер виливу, комп'ютер контролю виливу від компанії Farmscan, який називається у нас Шакал. Також тут встановлений датчик швидкості GPS. Про консоль Шакал у нас відео вже були, але коли буде запуск цього сівничка, я думаю, ще раз можна про нього буде розказати. І про сівалочку зараз, з якої він агрегатується, це у нас монопіл 12-рядний. Зараз піду покажу. І тут у нас стоїть наша сівалочка 12-рядна. Так, ротометр, візуалізатор, манометр. Все як положено. Є кінцевий вимикач. Провода поки не заводили. Так, форсуночки у нас тут акуратненько на кронштейниках. Все як має бути. І кінцева точка рідини у нас виходить на ось таку шлангочку, тобто замість заводської тяги встановили свою, вже вигнуту сюди за колесо. І отак підв'язується шлангочка, виходить, буде литись прямо за колесом і не буде нічого на нього наліпати. Виконує функцію прижима, тому насіння вибирати він не буде. Ось так вона виглядає.